Сьогодні на огляді камербанди в кольорі мультикам, а на сайті ви можете знайти ще в 5 кольорах: це піксель, олива, койот, хижак та чорний. Вони оснащені оригінальною системою швидкого скидання ROG, а також кишенями 15 на 20 см під бронеплиту або балістичний пакет з максимальним охватом до 120 см. Система кріплення до плитоноски. Спереду здійснюється за допомогою оригінальної липучки Velcro, а ззаду за допомогою технології Moly Sticks. З тильної сторони розташована 3D-сітка для кращої циркуляції повітря. Якщо у вас залишились питання з приводу функціоналу даних камербандів, наші менеджери залюбки вам допоможуть.